Стала відома причина масового отруєння дітей в приватному таборі «Славутич» на Київщині. Як повідомляє Держпродспоживслужба, дітям стало зле через йогурти. Ще 30 червня тренери вихованців спортивної школи Дерюгіних видали на підвечірок дітям йогурти. У супроводі трьох тренерів було 26 дітей з Києва та області, які відвідують ДЮСШ Дерюгіних. Було з'ясовано, що 30 червня, згідно з меню, дітям закладу на підвечірок видали йогурти з наповнювачем злаки та лактулозою місцевого виробника, термін споживання яких спливав 1 липня. Тренери вилучили у вихованців 26 йогуртів, які видали на підвечірок та зберігали їх без дотримання відповідного температурного режиму у власних кімнатах і повернули дітям для споживання через добу. У відомстві наголосили, в приватному таборі «Славутич» відпочивало 226 дітей. Всі вони харчувалися в одній їдальні, а 2 липня у 12 відпочивальників зареєстрували харчову токсикоінфекцію. Всі вони – вихованці спортивної школи Дерюгіних. 8-річна дівчинка постраждала найбільше. Дитина у важкому стані, в реанімації, лікарі і досі борються за її здоров'я.